У Чернігові неподалік Катерининської церкви 23 та 24 травня проводять перший фестиваль волонтерського руху на підтримку добровольчих батальйонів, де кожен учасник може побачити, з чим мають справу волонтери щодня. Тут можна допомогти з плетінням маскувальних сіток чи приготуванням їжі для добровольців, або ж пройти курси тактичної медицини. Ми показуємо те, що ми робимо, яким чином допомагаємо, бо дехто чув про волонтерів, а що ми робимо, не знає. Тут є медики, називаються вони білі берети. Хлопці чекають на фронт і спасають. На фронті немає нормальних військових медиків, щоб не казали, тому їздять наші лікарі, рятують, витягують поранених. Бінтують, достають ліки, це Ніжинська група, така дуже відома. Вони пройшли стажування при НАТО, мають освіту натовську, йдуть на фронт по зову серця. Для відвідувачів фестивалю підготували тир із «Путлер цілий». Також тут можна розібрати автомат на швидкість, приміряти на себе кікімору снайпера за пожертву до скриньки волонтерів. Зібрані кошти організатори витратять на спорядження добровольчих батальйонів. Тут же можна підкріпитися гарячою їжею чи холодним лимонадом. Можна побачити на алеї сьогодні двох симпатичних кікіморят, які весь день демонструють зразки моїх робіт. Зразки робіт, які ми робимо разом з дівчатами. Ці кікімори створені для того, щоб наші снайпери були непомітні для ока ворога, захищені від ворожої кулі. І, в принципі, могли якісно виконувати свою роботу. Однією з родзинок фестивалю був виступ кінно-спортивного клубу «Козацький герць». Майстерність козаків заворожує публіку, а екстремальні номери змушують за них хвилюватися. Козаки на конях знімаються у фільмах каскадерами, і кожен їх виступ дуже дорогий. А на фестивалі вони виступають, звісно ж, на волонтерських засадах. Це було бойове іскусство верхової їзди, а тепер це як козачі розваги. Ми підтримуємо, учимо малих діточок. Учим мужеству, храбрості. Ви самі бачили на свої очі, як важко справлятися. Вони намагаються робити елементи, на які лошаді на повному галопі не управляються. Вони ризикують, набираються мужества, обладати цим характером. Це лошаді, яка може різко скакати, що її не догнати. І на голому ентузіазмі у нас дуже важко розвиватися. І так ми тримаємося вже більш-менш 6 років. Нас мало знають по самій Україні, там саме мало в Чернігові знають. А так ми і везде, і на зйомках приймаємо участь. Одні учасники кінного клубу виховують молоде покоління, інші ж воюють в добровольчих батальйонах. Вони ані на виступах, ані на війні. Кажуть, страху вже не мають.